За словами завідуючої ДНЗ, питання про ремонт та розбудову садочку було болючим для Костелівки протягом тривалого часу. У приміщенні бракувало місць для більше сотні дітлахів. Садочок дуже маленький, на 30 дітей, 32 було по списку, а розрахований він тільки на 16 діточок. Село велике, з кожним роком діточки народжуються і більше, і ми хотіли, щоб нам добудували хоча б ще одну групу. До обласної організації радикальної партії з проханням відремонтувати садок звернулася сільський голова Костелівки Інна Савляк. Жінка розповідає, на клопотання відреагували одразу. Я, як очільниця з цього села, разом із депутатським корпусом та виконкомом Костелівської сільської ради звернулася до партії, радикальної партії Олега Ляшка про те, щоб нам допоміг, виділили кошти для розбудови та капітального ремонту дошкільного навчального закладу. Депутат Рахівської районної ради каже, садочок у Костелівці – це не єдиний заклад, який вдалося відремонтувати завдяки зусиллям представників радикальної партії. Кошти виділені більше, як на 7 об'єктів – це і садочки, це і школи. І дедалі більше об'єктів реалізовується, і це також завдяки плідній співпраці і обласної нашої команди на чолі з Володимиром Мельяновичем Шубцем і також депутатам Верховної Ради, які сюди приїжджають. Оцінити роботу ремонтників до ДНЗ завітав перший заступник голови бюджетного комітету Верховної Ради України народний депутат Василь Амельченко. Я вважаю, що ми маємо зробити все, щоб у кожному українському селі був достойний дитячий садок, щоб у кожному українському селі була амбулаторія, ФАП або лікарня, і школа, в якій замінені вікна, дахи, утеплені фасади. І це збереже витрати місцевих бюджетів на комунальні платежі. За словами очільниці села, вже найближчим часом ремонт у добудованому приміщенні ДНЗ повинні завершити, після чого там буде встановлено всю необхідну техніку та меблі.